3D-принтери, тепловізори, автомобільна електростанція, датчики мікроклімату приміщення – це та інше обладнання стало невід'ємною частиною інноваційного хабу. Простіше – лабораторії для підвищення кваліфікації викладачів та набуття практичних навичок студентами вишів. Хаб облаштували на базі Придніпровської академії будівництва та архітектури. Ми составляємо, звісно, наші дипломні роботи, курсові, і в цих роботах ми можемо проводити різні научні дослідження, в плані обслідувати якийсь об'єкт, показати, як працюють ці апарати, ізучити свойства цього об'єкта, провести дослідження, які модернізації. Не просто теорії і сухі цифри, а робота з реальними показниками. Саме це є найціннішим в цій новітній лабораторії, кажуть студенти, які вже встигли тут попрактикуватися. Бо раніше вони у своїх наукових роботах спирались лише на інформацію у підручниках. Тобто це не були якісь дані, які були достовірні. Це були нормативні дані, які можна взяти в цих документах. Одним із пунктів моєї научної роботи зв'язаний з вот этим вот прекрасним приборчиком. Це прибор, який считує рівень CO2 в воздухі, влажність і температуру. Інноваційний хаб – це простір для практичних занять та демонстрації сучасних матеріалів, технологій та обладнання в сфері енергоефективності, розповідають в Академії будівництва та архітектури. А також це платформа для обміну навчальними та просвітницькими проєктами. Але карантин відкоригував роботу їхнього хабу. Карантин у нас почався з марта місяця, якраз це найактивніше були у нас мероприятия, заплановані нашого проєкту. Повністю все було переділено і зроблені вебінари. Переходимо в соціальні сеті. Енергоінноваційна лабораторія працює в академії рік. Її керівник каже, чекають завершення карантинних обмежень, аби поновити роботу в нормальному режимі. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал відкритий.